Четверо померлих від ускладнень коронавірусної інфекції на Кіровоградщині. Сумну статистику сьогодні оприлюднили органи влади. Ще 78 хворіють. Серед них дві вагітні з обласного центру та Долинського району. Понад третина інфікованих – медики обласної лікарні, госпіталю для ветеранів, приватної клініки «Ацинус» та онкоцентру. Загалом в області COVID-19 підтвердили у жителів обласного центру, Аджамки, Володимирівки, Підгайців, Соколівки, Саваринки, Кропивницького району, сіл Новогригорівка та Новосавицьке Долинського району та райцентру, Мар'ївки Компаніївського району, села Паліївка Маловисківського району, Знам'янки, Вільшанки, Олександрії та Новомиргорода. Про порушення прав хворих на сухоти дітей і тиск на медперсонал Староосоцького протитуберкульозного санаторію заявив представник Українського центру запобігання катувань в області Ігор Святокум. Звернення колективу він передав уповноваженій з прав людини Людмилі Денісовій. Вчора я особисто там був, то побачив фактично живе діюче комунальне підприємство. Їх фактично заставляють їх забрати дітей із цього закладу. Я не розумію, як так можна дітей з якими формами туберкульозу забирати, тим більше під час карантину. Порушуються права, і здебільшого це діти із неблагополучних, неблагонадійних сімей. Тому що перед моїм приїздом там забирали дітей, діти плакали, вони не хотіли повертатися в ті сім'ї. Тому що деякі з батьків дуже сильно вживають алкоголь. Письмово ні одної вказівки не було. І це на підставі цих вказівок вони фактично давлять, пресують персонал. Рентгенапарат просить придбати для своїх потреб Маловисківська центральна районна лікарня. Це медзаклад, який визначили госпітальною базою в боротьбі з коронавірусом. І така техніка життєво важлива в теперішній ситуації. Досі лікарня мала два рентгени. Нині залишився один, йому 8 років, інший пропрацював 16. За цей час на ньому зробили 500 000 досліджень. Той, що залишився, цифровий і не забезпечує необхідну якість діагностики. Сучасний рентген обійдеться у майже 8 мільйонів гривень. Допомогти можна, перерахувавши кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані. Я прошу всіх, хто не байдує, щоб допомогли. Чому? Тому що, щоб купити його складно. Тому що в бюджеті на сьогоднішній день грошей таких немає. Районна влада також, будемо говорити, якраз звернулася зараз до бізнесу, до всіх, щоб разом складчину купити такий апарат. Судитимуть очільника села з Вільшанського району через незаконну вирубку дерев. Посадовець із допомогою двох поплічників зрубав дубів на понад 100 тисяч гривень. Очільнику сільської ради інкримінується вчинення кримінальних правопорушень одразу за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто 246 стаття «Незаконна вирубка дерев» та 364 «Зловживання владою або службовим становищем». За скоєне голові загрожує покарання у вигляді штрафу або арешту на строк до 6 місяців або ж обмеженням волі до 3 років. Паски у селах святити будуть на вулиці біля кожного будинку. Так вирішили представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій із правоохоронцями. На Великдень служби у храмах проводитимуться, однак за участю не більше 10 осіб. І це будуть лише церковнослужителі. Для парафіян трансляція відбуватиметься у режимі онлайн. У містах священники можуть святити паски у пекарнях, на заводах або ж у магазинах. Жителям сільської місцевості пропонують виставляти пасхальні кошики за ворота, а священник матиме змогу пройти вулицями та освятити їх. Біля церков на Пасху поліція виставить патрулі, які, як зазначив радник міністра внутрішніх справ Юрій Тандіт, толерантно та виважено роз'яснюватимуть необхідність дотримання українцями правил карантину. Наймілішу посмішку дитини визначили у Новомиргороді. Переможців фотоконкурсу обирали між дівчатами і хлопчиками. Найбільше голосів у соцмережі Facebook набрали Світлини Лізи та Злати Михайликів і Рустама Коровіна. За найміліші посмішки вони отримали фруктові букети. За даними синоптиків, у п'ятницю 10 квітня переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі без опадів, вдень пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду.
По області температура повітря в день становитиме від 13 до 18 градусів тепла, вночі від 3 до 8 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 15 до 17 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.